Дмитро Михайленко і Пауло Фонсека про щось довго говорили перед грою. Тренер Шахтаря відомий тим, що дарує портвейн деяким колегам після матчу. Можливо, саме це він пропонував. Про портвейн ми не розмовляли. Ми познайомилися ще, коли ми грали в прем'єр-лігі. І всі питання в основному були про текущі діла. Спросив, як у нас діла, готуємося ли ми вийти в прем'єр-лігу. Пожелав нам удачі. Сказав, що завжди приємно йому повертатися в цей город, на цей стадіон. Ми говорили про сезон. Дніпра, вони провели класний чемпіонат і кубок. Це тренер, якого я дуже поважаю. У нас хороші стосунки. Ми поговорили трохи про футбол. Це команда, яка заслуговує грати в УПЛ. Можливо, Шахтар в наступному сезоні частіше буде приїжджати на Дніпро-арену. Дніпряни впевнено лідирують у першій лізі, тому підготовка до УПЛ вже розпочалася. Головним консультантом, головним по футболу в спортивному клубі «Дніпро-1» є Андрій Анатолійович Русов. Він став виконавчим директором спортивного клубу «Дніпро-1». Захисні вміння Андрія Русова не завадили би Дніпру на початку поєдинку. В перші 5 хвилин Тайсон міг робити 2 гольові передачі. Моменти змарнували одноклубники. Спочатку Тете з вбивчої позиції вдарив повз ворота. Потім капітан Шахтаря створив момент для Ісмаїлі. Бразилець оригінально входив у штрафний. Проте не оригінально пробив. Юрчук врятував. Конечно, очень большой контраст. Сразу чувствуются другие скорости. Понадобилось минут 15-20, чтобы привыкнуть к этому всему. Репетицію ударів проводив дебютант основи – 18-річний Маркос Антоніо. Бразилець вдруге з'явився у футболці Шахтаря. Він перейшов до донеччан цієї зими з португальського Ешторіла. Дніпро-1 давав бити із середньої дистанції. Удари Антоніо блокували захисники, або ловив Юрчук. Він врятував від пропущеного голу в кінці першого тайму. Когут вибив м'яч прямо на ногу Степаненка. Тарас вдарив потужно, але по центру. Ну, можна їх зрозуміти, тому що з Шахтером тяжело там дуже сильно біжати в атаку, атакувати великими силами. Вони закривали як могли зони. В принципі, це хорошо у них вийшло. І ми реально було тяжело. Тобто практично вся команда відходила назад, відкрити таку масовану оборону. Спочатку в початку матчу не забили хороші моменти, потім було тяжело. В другому таймі дніпряни більше не могли розраховувати на Юрчука. Кіпер отримав травму. Вийшов Кліщук і одразу взявся за роботу. Зловивши удар Тайсона, вратар на фарт поцілував м'яч. Але фарту вистачило лише на один сейв. Після подачі кутового кілька дніпровських рикошетів подарували шанс Кривцову, який не зміг проткнути Кліщука. Класний момент. Фонсека випустив Дентіньо. Після цієї заміни Дніпру вже нічого не допомогло. До завершення основного часу залишалося 5 хвилин. Соломон на дриблінгу продерся по правому флангу і точно подав на голову бразильця. Лоперіонок програв верх, а Дентіньо забив перший гол в сезоні. Шансів відбити цей удар не було. Тактично ми могли виграти більше з Дентіньо. Він забив перший м'яч у матчі. Ми раді, що випустили його. Дніпро-1 побіг відіграватися, але Дентіньо перехопив м'яч і розпочав контратаку Шахтаря. Тайсон з Немом запустили Соломона у вільний простір. Зблизившись з воротами, він завдав удару. М'яч у польоті чиркунув голову мініатюрного Маркоса Антоніо, змінив траєкторію і залетів у сітку. Тайсон одразу зрозумів, на кого цей гол записали. Марко сказав, що це його гол. Я не переймаюсь цим. Головне, що ми вийшли в фінал. Ми розуміли, що нас нічого не давить і просто кайфували від ігри. Сьогодні прийшло майже 20 тисяч. Ми грали проти діючого чемпіона, діючого обладателя кубка. Дійсно, наслаждались моментом. Ради таких ігор ігроки грають, і ми, тренера, живемо ради таких ігор. Приємно грати тут, в Дніпрі, на такому стадіоні, з такими болельщиками. Независимо від того, болеет они за нас там или против нас. Просто сама атмосфера сегодня была шикарная. По игре же знали, что Дмитрий Михайленко требует от своих игроков не бить мяч вперед, а конструктивно что-то создавать, выходить с обороны через пас. Честно говоря, у такой команды, как Днепр сейчас, я думаю, вот не хватает в премьер-лиге. Такая игра была накал до последних минут был. Задача выиграть кубок не была, а задача занять первое место в первой лиге и выйти в премьер-лигу. Дніпряни наближаються до перемоги у першій лізі. Вони найсильніші там. Грають у пас, контроль м'яча і за рахунок класу футболістів. Що від своєї гри не потрібно відходити, незалежно з ким ти граєш, з Шахтарем чи з командами першої ліги. Ми маємо свій стиль гри, якого ми дотримуємося, і виконуємо ту установку на гру, яку нам дають тренера. Тому перед грою була вибрана така тактика, і ми старалися її виконувати.
Але проти команд УПЛ, а надто Шахтаря, сильно не попасуєшся. Господарі, навіть маючи шанс на швидкі контри, все одно старалися зберегти м'яч і боялися ризикувати. Для прем'єр-ліги на Шахтар і Динамо, як мінімум, потрібен план Б. А поки 2-0 і Шахтар у фіналі. Донеччани близькі до виграшу четвертого поспіль Кубка України. І тільки інгулець може їх зупинити.